ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Сьогодні, як ніколи, потрібна допомога нашій рідній землі. Нинішня ситуація викликає різні відчуття у людей як за межами країни, так і всередині. А звісно, що ці емоції і відчуття, вони є відбитком настрою суспільства. І якщо аналізувати, як сприймає нас цивілізований світ, то можна сказати, що він нам співчуває. А от найближчий східний сусід, навпаки, зло радіє нашим проблемам, помилкам, прорахункам. А як ми самі сприймаємо те, що відбувається в нашій країні? Як реагуємо на всі внутрішні і зовнішні виклики? І що готові зробити для того, аби допомогти Україні у цю скрутну годину? Саме про це і міркуємо у найближчі 90 хвилин прямого ефіру. Відкрита студія на телеканалі «Запоріжжя» розпочинає свою роботу. Я вітаю вас! Анонсуючи нашу програму у телекур'єрі, я говорила, що глядачам треба готуватись до різних емоцій. Дійсно, сьогодні будемо торкатися тих тем, які не можуть залишити байдужими нікого. Але з перших хвилин я хочу попросити вас щиро зізнатись, а які відчуття у вас виникають в умовах нинішньої вкрай складної ситуації. Для цього я прошу вас відповісти на запитання. Які відчуття, і обрати один з трьох варіантів для того, щоб ми зрозуміли, які ж настрої панують у запорізькому суспільстві. Увага на екран. Отже, запитання звучить так. Які відчуття викликає у вас нинішня ситуація в Україні? Перший варіант – надію. Другий варіант – розчарування. Третій варіант – тривогу. Будь ласка, долучайтесь до голосування. Ми працюємо до 21 години. Тож, мені дуже приємно представити нашу шановну аудиторію, якій є що сказати, є чим поділитися, бо кожен із наших гостей – це особистість, яка має свій власний погляд на сьогодення і свою власну думку. Максим Остапенко – генеральний директор національного заповідника «Хортиця». Мої вітання Максима Анатолійовичу. Людмила Чеховська – вчитель словесності Запорізького січового колегіуму, яка виховала цілу плеяду справжніх патріотів. Директор департаменту культури Запорізької обласної державної адміністрації Владислав Мороко. Мої вітання, Владиславу Валерійовичу. Відомий запорізький політолог, громадський діяч, волонтер і він же голова Комітету виборців України в Запорізькій області Роман П'ятигорець. Мої вітання, Романе. Олена Ярошенко, яку представляти не треба, бо це наш найактивніший волонтер Запоріжжя, яка з перших днів долучилася до допомоги, спочатку переселенцям, а сьогодні нашим героїчним захисникам. Я вітаю вас, Олено, у нашій студії. І Олег Коломоєць, боєць АТО, а нині депутат міської ради. Мої вітання, пане Олеже. Доброго вечора. Отже, у цій студії зібрались люди, які сьогодні поділяться своїм баченням тієї ситуації, яка склалась в нашій країні. І перше питання я хочу адресувати саме стосовно того, наскільки ситуація в Україні позначилась на геополітиці. Те, що відбувається в Україні, як воно впливає на ситуацію, на рівновагу в усьому світі. Максим Анатолійович, почнемо з вас, будь ласка. Ну, це глобальне питання. Як на мене, то Україна зараз опинилася в епіцентрі світових конфліктів і в епіцентрі конфлікту інтересів імперії, яка намагається відродитися. Це Росія, в якій ми бачимо всі ознаки просто фашистської держави, тоталітаризму, і всі її оці от ганебні явища, вони зараз настільки помітні,
Ми не так придивлялися до цих процесів раніше, коли це не напряму торкалося України. Коли це Україна опинилася в центрі цих проблем, ми зрозуміли, наскільки ганебним, наскільки абсолютно людожерським є режим, який фактично є продовженням просто радянського, тоталітарного російського режиму. І зараз Україна є на передньому фланзі боротьби з цією імперською машиною. Наскільки зараз наше суспільство буде в змозі об'єднатися, наскільки воно буде в змозі протиставити серйозні, повноцінні, глибинні реформи, настільки вдалою буде ця війна. По факту зараз я вважаю, що це вже якийсь з елементів світової війни. Війна, яка зараз розподілила весь світ. І ми опинилися в епіцентрі війни. Ми зараз воїни, і я впевнений, що Україна несе позитивний імпульс. Вона виборює свою свободу, свою незалежність, і одночасно ми є носіями демократичних цінностей. Проти нас виступає імперія, яка хоче фактично знищити всі устої суспільства, які засновані ще після Другої світової війни. Тому нам треба об'єднатися. Я знаю не на словах, а дійсно спілкуючись з багатьма людьми, що нас підтримує весь світ. Тому ми зараз маємо бути взірцем того, як треба виступати в цій боротьбі. Чесно кажучи, мене дивує, коли виникає питання, чи визнавати чи ні Росію агресором. Мені здається, що відповідь очевидна. Але для того, щоб офіційно визнати Росію агресором, депутатам нашої міської ради довелося кілька разів виносити це питання на порядок денний. Пане Олеже, що серед депутатів міської ради є ті люди, в яких вата в мізках? Ви ж розумієте, що міська рада – це є відображення нашого суспільства. Як кажуть, народ заслуговує на ту владу, яку має. Її не можна відділити від суспільства. Яке в нас суспільство? Давайте ж чесно говорити, що в нас є різні погляди в місті Запоріжжі, хоч вони для мене час розділився до війни і після війни. Бо коли мене не було в місті близько 8 місяців, коли ми були на передовій, я прийшов, я побачив, що місто стало іншим. Так, якісно змінилось, я це побачив, і це мені приємно відзначити. Але ж, це лише певний шлях ми пройшли, короткий шлях. Тому міська рада також є відображенням цього процесу. І звісно, що там те, що в нас в суспільстві в місті, те і в міській раді. Звісно, що я не хочу зараз на своїх колег там наговорювати, але ми з вами чудово бачили, що з цим були проблеми. І я, власне, дякую своїм побратимам, які свого часу підійшли висловити свою нашу думку, думку суспільства, думку братства нашого бойового, що не можна такого навіть усвідомити, щоб це питання ставити на обговорення. Що тут обговорювати? Те, що Росія є агресором по відношенню до України, це має бути зрозуміло кожному в світі. І доки ми це щиро, відверто для себе не усвідомимо і не будемо мати як аксіому, то як ми можемо у світу просити якоїсь допомоги і про щось там взагалі прохати, щоб вони нам допомагали, коли ми самі ще не визнаємо цих речей. Але мені б хотілося, бо в ракурсі того, що ми кажемо, загальну ситуацію, мені б хотілося так сказати, до кожного дуже один важливий меседж. От я особисто по собі і щодо нашого свого народу хочу, щоб ми перестали бути об'єктом. От ми кажемо, про геополітику, про те, як до нас ставляться, що ми наразі є об'єктом. Хлопці, дівчата, панове, громадяни, давайте відкинемо, забудемо, вб'ємо в собі оцей комплекс меншовартості так званий. Ми є суб'єктами в світі. Давайте згадаємо, що в наших жилах тече кров великого українського народу, починаючи із 1000 років назад. І з цього треба починати. Треба усвідомити собі цю річ, взяти на себе відповідальність і сміливість сказати, що ми є в світі суб'єктами. І, відповідно, далі відстоювати свої інтереси. Тому це моя позиція. Це Олег Коломойць говорить і як юрист до того ж. Тому такі терміни вже об'єкт, дуже багатьох, суб'єкт. Так. Іпостась. Я вдячна Олегу Коломойцю за те, що він, власне, зробив підводку до нашого наступного відео, яке... тих, хто поки що вагається, вважає, що це не агресія, а братня допомога. Подивіться наступні кадри, які покажуть, що ж нам принесла ця братня допомога. Україна! Україна!
за край рідним встати я мушу. Коса, батьківське поле, рідний край, стоптала люта орда. О Боже правий, і благослови за землю рідну, за свободу. Затремтіло в небі чорна хмара, громом покотів холодний яр. По Україні йде війна народна, про яку колись співав комсар. Дніпром зелений, лісом струк, блакитний степом іде. Сміється гризло, і Василь свинцем рогатик пече. О, діду рідний, в бій благослови. За землю рідну, за свободу. Затремтіло в небі чорна хмара, кров покотив холодний яр. В Україні йде війна народна, про яку колись співав комсар. Ви звернули увагу, що і в першому кліпі йшлося про те, що «борітеся, поборете». Це слова, добре відомі вам, вони з вуст великого Кобзаря сьогодні є гаслом нашого буття. І в цій пісні йде війна народна, про яку співав Кобзар. Ви бачите, наскільки переплилися наші сьогоднішні реалії з тим, що пророкував великий геній українського народу. Сьогодні особливий день. 202-га річниця Великого Кобзаря. Я хочу запитати у філолога Людмили Чеховської, як так вийшло, що у 19 сторіччі Тарас Григорович Шевченко передбачив те, що буде відбуватись ось тут, сьогодні, на нашій українській землі? Ми маємо, очевидно, до діла або справу з феноменальним явищем, ім'я якому Тарас Григорович Шевченко. І, очевидно, є речі, які просто так, ну, з наукової точки зору, саме оце його бачення, як провидця, важко пояснити, так односкладно. Але, з іншого боку, очевидно, як на мене, то працюють якісь об'єктивні закони. І, очевидно, сам Господь так хотів, щоб вихопити з найнижчих прошарків суспільства людину, яка страшенно хотіла вчитися, хотіла творити, і цей потенційного пасіонарія вихопити і дати йому можливість реалізуватися. І він ствердився. І це відбувається, вся його біографія, власне, вона дуже, ну, так накладається, вона дотична, дуже близька звичайній простій людині, звичайному українцеві. Позаяк кожен розуміє, що людина досягла тих висот, які йому відкрилися сама своєю працею, і реалізувала свій талант. Дуже цікаво, що Шевченко обирав між цілісним і частковим. Що це означає? Він міг, власне, він вже був успішним художником, він вже був багатою людиною, міг зробити, ну, словами звичайного якогось такого міщанина, я знаю, обивателя, то зробити кар'єру, от, і жити собі спокійно.
так як зараз дуже багато, до речі, наших сучасників і, власне, і живе, і має таку модель свого життя, як обивательську. Досить так, позитивно. Але що означало цей вибір між частковим і цілісністю? Це означало обрати роль деміурга, пророка. І усвідомлюючи при тому, що за це його чекає каторга, тюрми і, можливо, смерть. Ну і на очах, знову ж таки, всього українського суспільства відбувається це феноменальне явище, коли вивчається його біографія, далі з його творів постають ці образи. Власне, твори теж відображають в якійсь мірі його життя, його боротьбу, цей його екзистенційний парадокс його життя, коли, здається, ну неможливо було йому вийти з цієї ситуації, а він виходить переможцем. І ми бачимо, що обираючи такий шлях, він переступає оцю межу і йде вже в вічність. Я думаю, та власне і науковці стверджують, що Шевченко вже за життя знав, що він сказав багато з того, що, очевидно, буде надзвичайно вагомим для його нації, для його суспільства. І так воно і сталося. І фактично Шевченко – це ну, та наша аура, власне, його твори і їх інтерпретація нинішня, уже зараз. Це і наша школа, яка вивчає ці твори, і взагалі письменники, які, знову ж таки, мають в своєму колі такого потужного майстра, майстра світового рівня. Я зараз кажу як про письменника, хоча, знову ж таки, як художник, він теж ствердився досить гарно. Ось ви тут сказали кілька фраз, які я собі позначила. Перше слово «аура», до цього слова ми ще повернемось, і по-друге те, що це світове явище. Тобто це не суто українське явище. До цього ми теж повернемось після того, як послухаємо, як українці різного віку, різного соціального статку сьогодні читають Шевченка. Тарас Шевченко, Кавказ. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея та Морел карає. Щодень Божий добрі ребра, ті серце розбиває. Розбиває та не вип'є живучої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої, і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога. За горами гори, хмарою повиті. Засіяні горем, кров'ю повиті. Отам-то милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю. Дай цькуємо, лягло костьми. Людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками втопіть в сльозах удов'їх. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз. А батькових старих кривавих. Не ріки, море розлилось. Слава, слава хортам і гончим, і псарям. І нашим батюшкам, царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. А це меседж до всіх нас. Меседж Тараса Шевченка до нас. Борітеся, поборете, нам Бог помагає. Ви знаєте, коли сьогодні ми знімали матеріал, то спілкувалися з народним артистом України Іваном Смолієм, який сказав, що були часи, коли в Радянському Союзі забороняли нам читати Шевченка. Сьогодні ми можемо його читати. Та чи читаємо? Можливо, хоч сьогодні, 9 березня, це буде поштовхом нам усім взяти кобзаря і перечитати ці пророцькі, геніальні рядки. А зараз я хочу запитати у наших експертів, що для вас значить Тарас Шевченко? Олеже. Я хотів би ще трішечки під іншим кутом зору подивитися, да? Бо ну, у нас є класичний погляд на це. Звісно, Шевченко є пророк,
Звісно, що він ніс той дух, який на сьогоднішній день український народ має відродити. Да? Чому, в чому важливість цього, цих його слів? Бо останні 100 років, особливо останні 100 років, да, знищують наші гени, знищують наш дух, знищують пам'ять наших предків. Так. І тому ці всі твори і це слово, яке пройшло через віки, воно нам зараз потрібне для того, щоб ми згадали, щоб проснулася ця наша пам'ять нашого генетичного коду українського. Тому, безумовно, Тарас Шевченко є пророком і без цього народ жити не може. Але я хотів би сказати трішечки під іншим кутом. Я, вибачте, завжди критично кажу те, що думаю, і дуже часто критично відносно діючої ситуації в нас. Так от, коли ви говорили, що а в чому ж питання, як Шевченко міг за 200, за 150 років передбачити те, що ми зараз відчуваємо, те, що ми зараз переживаємо. Є такий річ, я вже давно це зрозумів, що люди ж насправді не змінюються. Ні 100 років, ні 1000 років назад люди не змінювались. Я нещодавно, я ж також, в мене от мої побратими, яких я зараз місцями примушую відстояти свої права, і з таким моментом зіштовхнувся, коли кажуть, ну ми ж на роботу йдемо, ми не можемо там вийти на мітинг, да? І прийшли якраз мені саме на думку рядки Тараса Григоровича Шевченка. Село неначе почорніло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Чим ситуація від сьогоднішньої відрізняється? Абсолютно нічим. Бо як тоді, а тільки він мав сміливість в той час, серед сучасників, я перечитав дуже багато Міхновського, Петлюру, Махна, Бандеру. Сучасники, коли описують їхню ситуацію там в той час 100 років назад, да, і коли Шевченко описує ситуацію там 150-200 років назад, і та ситуація, яка є на сьогоднішній день, насправді, я не бачу різниці. Перечитайте Міхновського, перечитайте Махна, Бандеру, Петлюру, ви побачите ту ж саму ситуацію, яка є на сьогоднішній день. А тільки зараз ми маємо прислухатись до тих пророків, до тих великих людей, які це писали от тоді, 100-200 років назад, і вже не робити тих помилок, які український народ робив в той час. Я хочу, щоб долучилися. Будь ласка, Людмила. Розумієте, тут питання «люди не змінюються» досить таке проблемне. Поза як тоді всі наші інститути школи, там, вишів, там, церкви і так далі, вони сім'ї виходять, розумієте, генетика тільки працює. Очевидно, що ні. Очевидно, люди все ж таки змінюються. Інша справа, які важелі впливу на цей процес. І ви дивіться, знову ж таки, феноменальне явище. Які були утиски, ми не будемо перераховувати все, що витворяли з мовою, з традиціями, з історією з нашою. Але ж відроджується, розумієте, як цікаво. Взагалі Шевченко – це культура. От він уособлює культуру, душу, ментальність нашу. От так сталося, що саме в цій людині пересікаються абсолютно всі ці ознаки або поєднуються. І таким чином, якби ми зараз порівняли ось наш український народ, який знову ж таки, ви розумієте, ті люди, які, про яких ви кажете, що вони не змінюються, вони на підсвідомому рівні. Вони все рівно Шевченка тримають в серці. Оце феноменальне явище. Це не можна пояснити і розкласти якось якимись науковими законами, розумієте? Але якщо б ми порівняли рівень культури, знову ж таки, ми вже порівняли рівень нашого народу, нашої армії. Я не беру зараз владу, я відкидаю. Ми розуміємо, я особисто так вважаю, це все перехідний період. Вони, ці люди всі відійдуть, вони недостойні. Народ прекрасний, народ різний, але кращі прекрасні. І там є Шевченко, розумієте? Російський народ має свою культуру. І ця культура виростила, відповідно, ми знаємо, яка вона була, з кращих представників національностей союзних республік. І, відповідно, от зараз маленький пігмей з очима карлик з очима кулеметника, я його називаю. От він зараз так, як йому в мізки вклали, як його виховали, от так от він і керує, розумієте? Так от дві ментальності. От є російська ментальність і українська. Це різні люди, це різні нації, це різні, розумієте, світи, це різні культури. Але в російській культурі, наприклад, можна багато наводити прикладів прекрасної літератури російської. Я візьму дуже простого
звичайного письменника, мого улюбленого дитячого. Ну, власне, він писав різні твори для дорослих, але Анатолій Приставкін. До речі, чиновник зараз уже, він діяч, там він працює десь там в Думі, можливо, зараз уже на пенсії. Він написав свою знамениту «Ночевала тучка золотая». І він сказав колись в інтерв'ю, якби можновладці в свій час прочитали мою тучку, не було, це тучка про що? Про те, як Сталін змішував народи, як він кавказькі народи переселяв, а туди заселяв росіян. І що трапилося, і як загинули там ці дітки, яких він описує. І Приставкін каже, як передруковував цю роботу, і редактор попросив, щоб я щось перечитав. Він закривався, і я плакав. Я знову переживав ці всі події. Але жоден чиновник російський не прочитав цю книжку, очевидно. Поза як те, що вони витворяли в Чечні, вони зараз витворяють в Україні, розумієте, йде патологічний процес якогось, я не знаю. Вони витворяють і у себе в країні, бо, як ви правильно зазначили, Тарас Шевченко – це ж не суто українське явище, це світове явище. Так, так. Але інформація про те, що в Оренбурзі, там, де був в свій час, у 1849 році Тарас Григорович Шевченко, той будинок, який був історичною пам'яткою, державною пам'яткою, його просто-напросто знищили. Ну, стерли, культури, як кажуть, з лиця землі. Зараз там знаходиться парковка одного частного банка. Як це можна прокоментувати? Міністр культури Кириленко сказав, що буде апелювати до ЮНЕСКО, до міжнародної спільноти для того, щоб все ж таки зупинити такі явища, що виходить, нам тепер треба руйнувати пам'ятники Пушкіну. Україна ж до цього не опуститься. Ось я хочу, щоб ви, як очільник департаменту культури і як історик, проаналізували таке явище. Дивися, і щодо теми Шевченка, щодо теми Росії, відношення до культури, насправді ми зараз боремося з такими своєрідними фантомами. Немає Росії такої, якою ми її уявляємо. І коли кажуть, що і для себе, що Росія, вони захисники якихось символів, цього немає. Є певна група людей, яка володіє абсолютною більшістю ресурсів власності в Росії, прикриваючись стереотипами радянської людини. Пам'ятаєте, що коли зробили провокацію в Прибалтиці, коли там щодо педалювали цю тему про захисника воїна, що там були якісь заворушення, і в цей момент, як отак ось вилізла, як зараз з Оренбургом, там хтось показували якусь могилу в Підмосков'ї героїв Великої Отечественної війни, зруйнували для того, щоб поставити там дорогу. Тобто, одна справа показувати себе для загалу, для телебачення, для такого створення міфу, що вони є оцим ось збиральним таким образом всього, що позитивного. А насправді цього нічого немає. Ми, і ті, хто був у Росії, розуміють, що гарна Росія, там Петербург, Москва, чим далі до Урала, там вона ще страшніше. Але давайте краще ми повернемося до своїх проблем. Насправді, щодо Шевченка, абсолютно більшість і тут присутніх, і в тому я числі, і, напевно, глядачів, не читали Кобзаря, знають загальні риси, розібрали ми Шевченка на цитати, і цими цитатами прикриваємо будь-які, скажімо, події. Своє невігластво навіть, можна сказати. На жаль, Шевченка став великою ширмою для багатьох. Шевченка сприймався як свій за радянської України. Пам'ятаєте, що якраз найбільша кількість пам'ятників була постановлена за радянської України. Шевченка сприймається як такий нейтральний образ і тієї ж самої російської пропаганди. Якщо ви подивитеся на гроші Придністров'я, то там поруч з Суворовим і так далі є якраз і Шевченка. Тому це для них якраз то малоросійство, як намагається. Тому маємо розуміти, що так, Шевченка є епоха Шевченка, є епоха 19 століття, що це якраз еліта, яка боролася за Україну. І чому нам так здається, що воно стучить і зараз нам у серце, тому що ситуація та не змінилася, є якраз імперія, є український народ, питання імперії не вирішено. І коли ми починали зараз казати про війну, і про АТО, і про Україну, яка в центрі світових подій, пан Остапенко казав, насправді найголовніший виклик – світ безсилий. Виклики, які були кинуті з світу, вони не вирішені. Україна – держава, європейська держава, на яку напала Росія, у якої були гаранти її безпеки, вони цю безпеку не забезпечили. І світ не може дати відповіді на ці питання, як жити далі, як працювати. Всі ці санкції, намагання там, скажімо так, капіталістів, буржуазії Росії поставити на своє місце не сприймаються російськими можновладцями, тому що в них статків достатньо, вони переживуть не одну десятиліття санкцій особисто. То, що народ їх не переживав, їх це менше всього хвилює. І тому, напевно, ми зараз маємо пам'ятати, знову повертаючись до Шевченка, навіть до його цитат, що найголовніше перед зовнішніми загрозами ми маємо мати в собі сили об'єднатися заради відбудови, відновлення
України, побудови незалежної держави, міцної держави. Тому що, як історик локальних війн останніх років, можу сказати, я думаю, що і ті, хто були на фронті, вони це відчувають, розуміють, Росія не зупиниться, і Росія ніколи не зупинялася на першому етапі. Пам'ятаємо події в Придністров'ї, пам'ятаємо події в Чечні, пам'ятаємо події в Грузії, в Азербайджані, в Арменії. Все це було локально, все це було періодично вибухало, потім була така собі точка, на яку можна тиснути, потім знову вибухало. Тому у нас насправді треба Шевченка пам'ятати, треба Шевченка поважати, але розуміти, що Шевченка за нас нічого не зробить тут і зараз. Тобто зараз маємо будувати, зараз маємо, і у нас з'явилася можливість. От дійсно, коли сказав, що прийшов з фронту і Запоріжжя змінилося, для мене головне Запоріжжя змінилося, те, що у нас в радах появилися нові депутати, з які не будуть домовлятися, у яких низький поріг соціального цього адаптації до несправедливості, тому що якраз це є той шанс, замінилися повністю наші ради, і є можливість змінити, побудувати тут Україну, в Запоріжжі, побудувати в кожному місті, тому що ті, хто погоджувалися, ті, хто тягнули руку, вони відійшли в мені. Я маю таку надію, що вони в минуле. Якраз ось молоде покоління депутатів, ті, хто були і на фронті, ті, хто бачили і смерть, і ті, і волонтери, і люди, які були на Майдані, вони мають всі сили, не згадуючи лише Шевченка, а в пам'ять Шевченка, в пам'ять там Франка, Лесі, Українки, Грушевського, Вінниченка, Петлюри, всі оці покоління, не повторити їх покоління, щоб помилок, щоб потім ми не збирали, там, як у нас було свого часу в Інституті національної пам'яті, за попередніх керівників видав таку збірник «Українська еміграція, політична еміграція в екзилі 1920-1943». І там відкривається, що на сторінка, то вони один одного брудом поливають, і там ото Вінниченка там на Грушевського, то ще хтось. І щоб цього не повторювати, треба розуміти, що у нас шансів немає. Ми живемо раз і в цій країні, її будувати зараз. Тих, хто щось того не сприймає, оце головне – будувати зараз. Наше громадянське українське суспільство, ви як представник цього суспільства, який всередині робить певні кроки, реальні кроки, як можете оцінити? Сьогодні не втомилося суспільство, адже ми прагнемо змін, ми прагнемо реформ, а держава, власне, уряд, вони не встигають за нашими прагненнями, за тим, чого ми хочемо досягти. Вони прогальмовують. Ось. Я ще хочу сказати кілька ремарок. Я, мабуть, розшифрую, що ви мали в виду, по поводу того, що не міняється історія, не міняються люди. Дійсно, ми зараз помінялося, що у нас умні машини, ми можемо заказати піцу через інтернет, заказати білет через iPhone. А от далі, давайте подивимося, я як політолог просто розсуждаю, давайте від Київської Русі візьмемо, коли князья друг друга посилали, не могли об'єднитися проти цього експедиційного отряду татар, і, по суті діла, ми потеряли тоді ту ідентичність, ту Київську Русь, яка далі там вже потім кочевала, і зараз от Путін, він же ж не може себе воткнути останній камінь в корону імперії, тому що без України он вообще не понимает, кто они сейчас есть. Вот та Московия, да, потому что когда у нас еще стояла Киево-Печорская лавра, только там, я не знаю, через 400 лет у них первая деревянная церковь появилась. И как вот сейчас они пытаются нас забрать с этими лозунгами, да? А из-за чего все произошло? Не могли объединиться. А давайте дальше посмотрим, когда уже рухнула империя, когда вот у нас уже и Грушевского мы вспоминаем, это и республика, и те же молодые ребята, как и Майдан, вспомните революцию на граните, и они вышли под Крутами, умерли все до единого в адских муках, чтобы нам дать шанс, все равно я атаман, я круче тебя, пока вот это все коммунисты аккуратно додушили, расчленили, додавили, разорвали Украину, все, опять нас надели ярмо. Где дальше проверять? Давайте Бендера, там, мельниковцы, кто угодно, то же самое. Они сейчас живут на разных улицах Манхэттена и друг друга плюют, хотя сражались тогда за независимую Украину, только идеология была, не, мы националисты больше, чем вы националисты. Вот опять на это напоролись. А теперь возвращаемся в нашу реальность. 2004 год. Майдан, революция, студенты, опять молодежь. Опять молодежь дает Украине шанс. Любят друзи, опять не могут понять, у кого Рабинович, там Юля, там эти. Все, Янукович премьер, Раиса Богатырева РНБО. Куда уже дальше? Потом Янукович президент, потом мы кровью умылись. 100 человек мы положили на алтарь, чтобы отдуматься. И
Вот сейчас уже отступать некуда. Мы не можем повторять эти ошибок. Мы обязаны измениться. Потому что на нас надвигаются действительно полчища северных варваров, царство Владыка Лина, которое отрицает всю цивилизацию. Все, ничего не придумал на этой нефти на газе. Маньяк сумасшедший идет нам с дураками и здоровыми учить нас жизни. Да? И продолжается, по сути, вот правильно я и расшифровываю человека, да, потому что он сам является депутатом. По сути дела, давайте кальку на Запорожье принесем. Секретарь городского совета кандидатура киборга Вячеслава Зайцева, она не прошла. Мне не важно сейчас дискуссия, кто виноват, там и солидарности, а там вот эти, а там самопомощь. Вы провалили экзамен. Да, они новые, да, они молодые, но нет сейчас бренда проукраинские демократические силы в городском совете. Точка. Дальше уже ни про что говорить смысла нет. И дальше будут их делить, и мы опять возвращаемся в то, о чем говорил Шевченко. Мы потихоньку залазим в это ярмо, а сейчас этот воздух перевыборов, который витает, если Украина весной, осенью пойдет на перевыборы, под каким бы соусом политический кризис вот они рассуждали, мои просто прогнозы и прогнозы наших западных партнеров, мы потом кровью умоемся, Майдана потом не будет. Будет глобальная гражданская война, и если миллион нас выживет, вот тех здесь, на этих территориях, это просто будет плюс тому, что мы будем с этого миллиона уже давать новую нацию. Никакого шанса мы не должны дать перевыборам. Вы там, вся власть, вас, большинство, садитесь, договаривайтесь, не портфели там делите, да, и не рассказывайте, кто, куда, весь Фейсбук, вот о чем и Владислав говорит. Ты такой, ты сякой, зрада, зрада, зрада. Никакого конструктива. И опять, почему мы движемся по спирали? Общество не получает сатисфакции, мы постоянно будем возвращаться. Майдан выходит с требованиями, требования не выполняются. Люди, которые воровали, грабили, убивали, остаются на своих местах. Все. Общество не получило этой сатисфакции. И опять же, чиновники, которые новые приходят, будут понимать так же самое. А нам простят, а нам отпустят. И будет так же самое, как с теми там Бойками, Фиртышами и так далее и тому подобное. Мы опять будем постоянно пробуксовывать. И ситуация сейчас, вот вы меня спрашиваете, что я делаю, вот, ну как в песне, да, вот, тихо патроны вставляю и песню пою, да, вот я волонтер, и мне плевать на то, что пишут, что у нас генералы не такие, что у нас где-то в армии воруют, что у нас где-то то-то-то, я на эту зраду не поддаюсь, я просто беру, смотрю конкретно, что происходит, вот сейчас вы видели вот этот ролик, да, там, где едут бронированные эти БТРы, вот эти все решетки, которые там, это все произведенные в Запорожье и установленные нами. То есть количество, масштаб этих решеток, которые мы поставляли, он просто колоссален. Я спасаю сотни, тысячи жизней наших ребят на передовой. И я приезжаю, и я на местах ломаю ситуацию. Я где-то не политрук. Я вспоминаю этого комбрига 51-й бригады, когда этих бедных волыняк под Волновахой, их первые трупы пошли. Какая паника там была. И когда я приходил, так усажал сотнями людей и рассказывал, что нельзя оставаться. Не факт, что вот вы Волынь. Путин не успокоится, пока не сотрет нас до границ, вы следующие. И потом они раз смелее, раз туда, раз на передовую, подходят генералы, говорят, ну какой ты, Рома, молодец, ну ты в дух не вкладываешь. Это моя гражданская позиция, как волонтера, как политолога. Нам нельзя вешать руки. Враг этого просто ждет. Мы действительно должны показать сейчас такое единство, такое сплочение. Тобто не маємо права втомлювати вообще наше громадянське суспільство. Просто история для нас сейчас может не повториться, потому что те люди, которые сейчас на нас пхнут, уже 10 тысяч убитых, которые мы потеряли, бедная Надя Савченко, девочка, за которую весь мир в слезах на коленях просит. Нет, этот карлик упивается своей властью, он смотрит эти камеры, они же выведены весь на Кремль, он просто кайфует, как она умирает в муках. За что вы этого ребенка, девчонку взяли, глумитесь над ней, да? И вы к нам пришли с этим русским миром, вот ваш русский мир. Щиля лаптям хлебать и всему миру там махать этой ядерной дубиной, и то, которое придумано здесь, в украинских КБ, как все авиастроение, ракетостроение, ни черта вы там у себя в России не придумали. И на сегодняшний момент они к нам пришли сюда, да, с этими казаками-разбойниками, когда через забор мир уже андронный коллайдер запускает, когда на воде уже автомобили в Японии ездят, и весь мир вообще отказывается от этой нефти и газа. Они к нам сейчас в Украину приходят с этим сраным русским миром, извините за выражение, просто на эмоции. А ми платимо тисячами людей. Тисячами платимо їм за це. Ми сьогодні обіцяли нашим глядачам, що будуть їх переповнювати емоції, бо ті речі, які ми обговорюємо, не можуть нікого залишити байдужими. Який можна зробити висновок з цього емоційного спічу Романа П'ятигорця? Ми уроки історії не засвоюємо. І наш менталітет, що говорять про українців, де два українці, там три гетьмани, він має місце бути. Максим Анатолійовичу.
Ну, я погоджуюсь з Романом. Ми зараз в дещо іншій ситуації. Можливо, не так змінилися наші люди, як змінився весь світ. Світ змінився, цивілізація змінилася. І цивілізація вже не залишає місця оцим мастодонтам у вигляді імперських амбіцій, імперських карликів. І ми зараз спостерігаємо просто останні конвульсії отаких імперій. Світ змінюється, причому шаленими темпами. Хтось іде попереду, а хтось намагається залишитися, законсервувати себе там. Ми зараз дійсно могли би програти при одній умові, якби ми були один на один з цією машиною. Я ще раз повторюю те, що я сказав на початку. Весь світ за нас. Подивіться підтримку Канада, Америка, Британія, Європа, азійські страни, навіть Японія, здавалося б, да? Підтримує, яка підтримка з боку арабських країн, яка підтримка в Східній Європі. Скільки Путін не вкладав грошей в своїх сателітів в різних країнах, все одно ми бачимо, що Україну підтримує весь світ. Зараз головне всім об'єднатися і побачити, хто що конкретно на своєму місці може зробити для реформування нашої країни. У нас є поруч дуже вже багатий і дуже успішний сусід. Це Польща, яка була дуже в складній ситуації, яка проходила аналогічні хвороби, яка проходила Україна. Зараз це одна з найуспішніших країн Європи. І не тільки Європи, одна з найуспішніших в світі, яка показує найкращу динаміку в економіці. Нам є на кого дивитися, у кого брати приклад і хто нам може допомогти. Треба просто почати кожному на своєму місці робити правильні речі, об'єднуватися і рухатися, підтримувати країну в усіх можливих моментах. Ось ви правильні речі сказали, що треба щось реально робити. Сьогодні у нашій студії успішні люди. У кожного своя справа. Вони є професіоналами того, що вони роблять. Але в той же час це не заважає їм бути активними громадськими діячами і волонтерами. Наприкінці минулого року було проведено соціологічне дослідження, яке поставило метою виявити, кому, які інституції найбільше довіряє сьогодні українське суспільство. Там були волонтери, армія, добровольчі батальйони, президент, Верховна Рада, Кабмін, СБУ, суди, прокуратура і так далі. Так от, з 10 балів, це найбільший бал, 7,5 балів набрали волонтери. Найбільша довіра суспільства саме до волонтерів. І я хочу зараз звернутися саме до представника цієї нашої прекрасної волонтерської гвардії Олени Ярошенко. Україна, як сьогодні має об'єднати суспільство? Бо сьогодні більше все-таки надії саме на громадянське суспільство, на кожного окремо взятого українця, бо від того, наскільки ми будемо рухатись в напрямку реформ, залежить наше майбутнє, в тому числі європейське майбутнє. Що ви можете сьогодні, як людина, яка бачила все, що відбувається всередині цього громадського суспільства, людина, яка, ну, я не знаю, чому не стала депутатом, бо саме такі люди, як Олег, як Слава Зайцев, вони, слава Богу, стали депутатами. Такі люди, як Максим Анатолійович, як Олена Ярошенко, ви мали бути депутатами. І це теж наш іспит нашого суспільства, який ми не витримали. Чому? І ось Роман П'ятигорець говорив про те, що депутати теж не витримали цей іспит, коли обирали секретаря міської ради. Чому ми такі помилки робимо? Такі героїчні вчинки і в той же час такі ганебні помилки, які потім позначаються на нашій подальшій долі. Чому ми не стали депутатами, я об'ясню. Коли я прийшла на свій участок, на ньому стояли представники партии регионов, которые рассоединились на очень много разных партий, устанавливали лавочки, красили заборы, перекрашивали на следующий день в другой цвет, дарили бабушкам пакеты с перчатками. И старшее поколение, которое в принципе-то и ходит голосовать, оно голосует одним днем. Сегодня я съела пачку крупы, значит, ты молодец. А волонтеры, понимаете, у меня нет того фонда, который есть у представителей крупных заводов. А те деньги, которые поступают мне на карту, я никогда в жизни не потрачу на вот эту одноразовую помощь ради того, чтобы стать депутатом. Эти деньги – неприкосновенный запас, который предназначен только для ребят на передовой. И я не потратила ни копейки из этих денег. Единственное, что мы сделали, это сделали свои листовки, чтобы показать людям, что мы существуем. И жили по принципу, если вы доверяете, я буду с вами работать, я сделаю для вас все. Но если вы считаете, что пачка крупы вам сейчас важнее,
простите, но я не буду депутатом, потому что я не буду вкладывать в это деньги. И, конечно же, очень многие из волонтеров, из атошников не прошли именно по этой причине. За нами нет больших спонсоров. Вони не грали по тих правилах, за якими звикло суспільство обирати. Если ты берешь взятку в таком размере, значит, ты должен ее отрабатывать. Я не хочу ни перед кем отчитываться. Я хочу делать только то, что я считаю нужным. А я на данный момент считаю нужным помогать армии. И отчитываться я буду только перед этими ребятами и перед людьми, которые мне доверяют. Вот поэтому как бы мы не стали. Общество, знаете, наверное, все-таки война, она где-то нас притупила. И последнее время помощь очень сильно упала. Может быть, виноваты эти Минские соглашения, в которые кто-то верит. Ну, наверное, верит только тот, кто не смотрит телевидение или не сталкивается с ребятами на улицах, или не видит их на вокзалах, или не проходит мимо госпиталя и не видит, сколько туда приезжает раненых. Может быть, и хорошо, что в нашем городе нет такого острого госпиталя, в который приезжают скорые и в котором производятся очень сложные операции. Мы в любом случае приграничная область, и люди должны понимать, что если мы сейчас дадим слабинку и перестанем помогать ребятам, то до границы у нас не так далеко, и мы следующие. Мы пытаемся людям донести, что война еще идет, и идет она в самом, наверное, страшном своем проявлении, вот в этом замедленном, когда я ночую у ребят на передовой, и когда за всю ночь, буквально минут 20 только перерыв между взрывами, и то, наверное, только для того, чтобы перезарядить, это страшно. А у нас хорошо, у нас спокойно, и у нас люди считают, что все нормально. Для меня было большим удивлением, когда на мой уже практически там слезный крик в сети о том, что нам не на чем ездить на передовую, а кроме нас, наше подразделение практически не ездит никто, и ребятам нужны те же медикаменты, потому что это страшно, когда сейчас от пневмонии за двое суток сгорает боец. Он не гибнет, потому что в него попала пуля, он не подрывается на мине, он сгорает от пневмонии, потому что нет лекарств. Вот это самое страшное. И мы везем лекарства, мы везем стройматериалы, потому что идут дожди, и осыпаются окопы, и по колено воды, и мы везем сухие носки, потому что ничего этого нет. И нам не на чем ехать. И нашелся единственный человек, который позвонил и сказал, я вам помогу, и купил нам автомобиль, который завтра мы будем освещать. Знаете, вот за последний год мы настолько привыкли к тому, что мы бьемся в истерике в соцсетях и звоним по всем друзьям с просьбами, что в этот поступок вот нас он даже немножко в тупик поставил. Оказывается, еще есть люди, которые готовы нам помогать. И это было, до слез трогательно, когда у нас этот автомобиль появился, который мы завтра осветим, который будет работать не только на нас, он будет работать на несколько бригад волонтеров, потому что у всех такая проблема. И когда мы говорим, ребят, самое элементарное, пожалуйста, помогите нам, а мне человек, который, я знаю, может помочь, отвечает, извини, ты знаешь, у меня там джип стоит за 250 тысяч долларов, его же дорого заправлять, поэтому я не помогу тебе там топливом, я не помогу тебе медикаментами, мне же мой автомобиль ближе. И мы опять в тупике, мы не понимаем, что, а кто, если мы все не поможем? Почему бабушка от своей пенсии может оторвать 10 гривен, купить носки или связать их и принести, а почему другой этого не может сделать? И вот пока мы не донесем людям, что война рядом, все то же самое продолжается, давайте помогать, давайте, если не мы, то кто же? То, наверное, ничего не изменится, потому что, да, изменения в армии есть, мы их видим, и есть форма, и какое-никакое там появилось новое оружие, там, и есть лучше, там, проблемы с продуктами не такие уже острые. Но они все равно есть, и они не решаются. Государственный механизм и механизм военный, он очень медленный, он заржавел и стоял сколько десятилетий. И пока он только начинает двигаться. Хорошо, мы подставили плечо, мы продвинули его немножко, но мы не можем остановиться на этом. И мы обращаемся к жителям Запорожья и к бизнесменам. Знаете, Западная Украина живет по принципу, если ты не воюешь, ты помогаешь армии. Так давайте будем жить по тем же принципам. Я хочу, щоб ви продовжили цю думку. Складно це коментувати. Дійсно, суспільство не розуміє головного. Суспільство не бачить, що і війна змінилася. Якщо змінилася цивілізація, змінилася війна. Те, що Путін почав проти нас, дійсно всі називають. Це ж не пряма агресія, начебто. Да? Це от така гібридна війна. Якісь там зелені чоловічки з'являються десь в Криму, хоча ми всі розуміємо, що це російська армія. Але це ганебна армія. Армія, яка позбавилася шевронів і пагонів. Уявіть собі, це люди без честі, без совісті. Проти нас воює те, що сказав Роман, це імперія зла.
люди, які забули поняття честі. Іду на ви, те, що, вибачте, один з перших руських князів, князь Святослав, казав, це забута в Московії. Для них це неможлива річ взагалі. Вони будуть завдавати удари в спину. І, на жаль, дуже багато наших людей, співвітчизників, запорожців в тому числі, вони ведуться на оцю пропаганду, яка є частиною зброї. Зараз війна, вона дуже складна, вона в більшій мірі інформаційна, ніж військова. Тобто, якщо ми втратили 6 чи 8 тисяч людей загиблих, українців, да? Уявіть собі, скільки ми втратили душ, забитих оцією путінською пропагандою. На жаль, дійсно, механізм нашої державної оборони, він надзвичайно слабкий, і оборони в тому числі інформаційної. І тут все суспільство має зрозуміти для себе, врешті відповісти на питання, що таке добро, що таке зло. Кожен має відповісти, да? Читаючи Шевченка, читаючи історію минулу, які ми помилки робили, і кожен має зрозуміти, що якщо ти на боці добра, роби ці добрі справи. Тому що, знаючи, що таке зло, а що таке добро, ти маєш постійно їх підтверджувати справами. Тому що, якщо ти знаєш, що це добра справа, і її не робиш, ти фактично підігруєш злу. Тому мені здається, що кожна людина у такі дні, як дні Шевченка, має просто пам'ятати про якісь речі моральні і об'єднуватися з людьми, які теж є носіями цих ментальних позитивних традицій. І тоді наше суспільство буде розвиватися завдяки таким волонтерам, як шановна пані. Тому мені здається, нам треба просто трошки більше оптимізму і більше позитиву розуміти, що таке плюс, що таке мінус, що таке добро, що таке зло. І безумовно, ми тоді переможемо. Романе, погоджуєтесь? Так, да, я якраз от і хотів перейти іменно в інформаційну війну, тому що дійсно, якщо навіть вспоминати вот Першу світову війну, коли вона превратилась в окопну, коли вот встало противостояние, і фронт не здвигався ні на сантиметр, да? Это стало все утомлять. І дійсно, і там були волонтери. На Западному фронті без перемен. Да. І потім почались політичні кризиси, в принципі, во всіх державах, хто приймав участь в цій війні. Вот. І потім пришлось відкатитися назад. На сьогоднішній момент там працює машина пропагандистська, там з утра до вечора розказують про кого-то доблесного полудурка, там Моторолу, там, який бігає, там он фотографируются, они посылают туда звезд, они посылают туда селебрити, там, ну, кого угодно. Чи показывают вони, що весь світ підтримує Надю Савченко? Чи показывают вони ці акції, які проходять всім світом? Они свою страну закрыли и наполняют информационно, что у нас происходит. Вот то, о чем говорит Лена. Да, действительно происходит спад. Но мы опять должны посмотреть на то, что как у нас сейчас идет от кризиса, да, вот, и обнищание населения – это раз, усталость от войны – это два. И третий месседж, потому что нет у нас информационной контратаки нашего государства. Побольше этих билбордов, побольше встреч, побольше таких передач, побольше действительно, вот я, да, я один раз, вот я пришел в администрацию, я вот просто рассказал на Новониколаевском районе, вот, а если меня слышат, вот я просто приезжаю в село, собрал людей, вот выступил. До сих пор Новониколаевка фронт заваливает, все фермеры до последнего. И когда они подходили, мы знать не знали, вот война началась, а кто? На начальство не ездит. Раньше было начальство, когда антимайдан был, с нас три шкуры сдирали, а сейчас война. Мы сами спрашиваем, кому передать, кому отдать. А вы приехали, ой, спасибо, вы рассказали, мы теперь собираем, на фронт отправляем. Все. И так это одно село. Возьмите дальше, продвигайте этот месседж, только отдавайте волонтеров, не какие-то дутые, выдуманные фонды с какими-то чиновниками, нет, людей, простых людей. И тогда будет все получаться. И когда я вот на фронте, опять же, по поводу информационной войны, вот тоже удивляют, когда там стоит какой-то аватар, там, вот его вычитывают начальство, он там пьяный, и он там, а за кого я буду тут воевать? За шоколадного зайца? Я думаю, что он несет? Вроде Западной Украины. Потом раз на телевизор, а там 14-я бригада, сдавайтесь. И какие-то там ролики идут с автоматами, какие-то люди по типу сдаются. А что вы смотрите? А тут больше смотреть нечего. Им качается это Russia TV, вот это зомби-ящик, да? А нету контрпропаганды от нас. Ни журналов, ни вот... Влад делал отличные выезды, наши приезжали туда, да, люди культуры, поддержать, вот какая-то литература туда. Я бы сам из фронта не вылазил, и вот только дайте трафик, дайте направление, дайте распоряжение. С утра до вечера ходил бы, занимался политинформацией. А вот сломить дух, действительно, украсть из человека душу, это сейчас стоит их первая задача, потому что на фронте без перемен. Уперлись все так называемую эту линию нашу Маннергейма, да, через которую, слава тебе, Господи, мы этих варваров не пускаем, да. Вот, но дальше они...
этим воспользовались, и сейчас с этими перевыборами, с этими все пропало, с этими зрадами идет война за умы. Вот именно раскачать нас, чтобы мы потеряли самое последнее, то, что нас всю жизнь держало на нашей украинской земле, это наш дух. Вот, и поэтому здесь, как бы, вот, пользуясь случаем, пользуясь эфиром, обращение к власти. Вот, отдайте сейчас все информационное пространство вот под это направление, под волонтеров, под третий сектор, да, вот, да, чтобы мы эту тему максимально держали всегда на контролі. Роз'яснили і наблизили до людей. Якщо можна, тут я трішки додам. Дійсно, коли здається, що ось зараз, коли от Лена коли розказувала, ось Фейсбук гарно, через Фейсбук ми робили революцію, через Фейсбук ми зв'язувалися. Але коли ви заходите в Фейсбук і бачите постійно свого це коло, яке вам здається, що ви самі самотужки, ви б'єтеся як тися. Тільки наш сегмент, але спогодьтеся, коли ми виїжджаємо і коли ви їздили тоді по області, в Оріхові, в Бердянську, в Пологах, в інших територіях, величезна кількість волонтерів. І вам треба об'єднатися, і ми готові надавати, наприклад, бібліотеки. Як ми виїжджали, да, на фронт, будь ласка, давайте будемо збиратися, давайте ми сел привеземо, проспілкуємося, є про що спілкуватися. Чудово, ті ж самі політінформації, які ми починали з вами, тоді викладачами ходили в військкомати. Тепер, на щастя, є там у нас політруки, які місцеві, тобто мається в нас вже цей інститут відроджений був в армії. Щодо волонтерів, пам'ятаєте, коли дивилися ось, ну, таке важливість інформаційного, коли Майдан, коли оці здавалося останні дні, коли вже Беркут присунув, коли затухають трішки там вже це палають, і здається, що вже нікого немає. А потім, коли показували відео, да, коли, що закриті всі станції метро, але оці ось як мурахи, волонтери, люди, кияни, всі йдуть на ці, несуть хто каменюку, хто несе оці ось шини, хто несе їжу. Оце і є якраз волонтери, і це залишилося. Пам'ятаєте, ті по копійки, по 5 гривнів, які зібрали мільйони? Оце було перший потужний удар по путінській пропаганді, коли здавалось би, у нас же що казали, у нас до цього пропаганда яка була? Навколо рай земний. Навколо ніхто ні з ким не збирається воювати. У нас сплошні друзі, там на півдні у нас курорти, на півночі у нас брати, на заході у нас там партнери. Все буде нормально, треба розгружатися. І, власне кажучи, те, що волонтерський рух, який він зараз є, і він зберігається, до речі, потужним, він є свідченням того, що неможливо побороти. Але треба об'єднатися. Ми починаємо знову-таки з весни, ми знову починаємо патріотичну героїку, фронтові концерти, філармонія, у нас театри, у нас є український Донбас, програми. Сьогодні буквально ми спілкувалися вже з тимчасово переміщеними громадськими організаціями, які готові нам допомагати, щоб ми не виглядали якимись там комісарами на Донбасі, а спілкуватися разом з ними, приїжджати туди, допомагати, підтримувати українців на Донбасі. І ця робота постійно йде. Зрозуміло, що коли ми робимо разом, у нас у кожного є свій сегмент, своє вміння, своя вдача, тому давайте ми продовжимо. Але справа це спільна. Справа спільна. Нам нема що ділити. Знову таки, Лена, я з тобою погоджуюся. 200 кілометрів фронт. Тобто так. Це для умов сьогоднішньої війни, ми цього, на це жаль, не так же й далеко. Тобто, і власне кажучи, і знову таки, як історик, ми зараз з вами згадуємо Першу світову війну. Зараз 16-й рік, так? 100 років тому Перша світова війна. Оця ось у нас, такі що там відбувалося, закінчилося 17-й рік. Ми пам'ятаємо виключно, ну більшість пам'ятає в радянській історіографії, там революція, але насправді ці конфлікти, ці проблеми, воно вибухнули всі учасники цієї Першої світової. Олімпіада вони... і війна. Да, ні, то інша була, то друга. Друга, у нас, да, у нас вони вибухнули соціальними, тобто Російські імперії, в Німеччині, там Австро-Угорщина, там ну, наслідки весни народів 1648 року. Але знову таки соціальні конфлікти всередині, невирішені соціальні конфлікти, не могли ті керівники тих держав, не збиралися їх вирішувати, вони призвели до того, що ці держави впали. І відповідно, щоб ми зрозуміли, нам здається, що все трішки не так, але найголовніше, найприємніше, що зараз можна бачити, ми з вами в цьому вже жили. Ті, хто пам'ятає Радянський Союз, пам'ятаєте, залізний занавіс по Берліну був. Тобто ми жили в цьому світі, в якому зараз живуть росіяни. Коли там загниває, там хунти, там проблеми, а тут лише рай земний. Зараз, на щастя, цей занавіс сунувся туди на сході. Тобто ми тепер з того ми з іншого боку занавісу і спостерігаємо за жахіттям, да? Коли там показують, розказують про нас те, що тут відбувається, чого ніколи не було. До цього звикла радянська людина, вона звикла телебачення, вона вірить, але головне, повертаюся до чого. Та проява волонтерства, вона була найсильніша, навіть сильніша, ніж за радянські часи. Пам'ятаєте, коли Другої світової війни показували там колгоспники, там щось купили танкову колону, там літаки. Зрозуміло, що це було під керівництвом партії, забиралася заробітна плата, надавалася, навіть коли не було, писалося. Ви зараз змогли зробити те, що тоді робила потужна, тобто без парткомів, без усіх ось тиску, ви купили танкові колони, ви купили літаки, ви взули. Тому продовжуючи, це треба, да,
проводити реформу армії, допомагати, бачити. Тому що ви як волонтерський рух якраз і вказав на ті больові точки армії. Не лише вказав, що саме головне, а допоміг їх виправити. Тому що легко казати, ну там у вас нічого не буде, і що з вами спілкуватися. І шукати пояснення причини, чому цього немає, а робити набагато важче. Мені здається, що тема волонтерства – це взагалі тема для майбутньої дисертації якогось історика, який буде це все вивчати. Бо це явище унікальне. Подібного явища, як українське волонтерство, не було у світі. Тому давайте, молоді завзяті, беріться за справу, вивчайте, наші герої живуть поруч з нами. А я хочу зараз у свого шановного товариства запитати, чи не здається вам, що сьогодні саме ось, пан Влад сказав, соціальний конфлікт використовується саме ось для нагнітання? Чи не здається вам, що сьогодні саме наші друзі, в лапках, звісно, зі Сходу використовують незадоволення нашого українського народу тим, що немає роботи, немає грошей, дуже високі тарифи, немає тих умов, які вони хочуть мати. Соціальний конфлікт назріває. Люди незадоволені. І виникає питання, ось як каже Роман П'ятигорець, він був свідком, та за що мені там воювати? Чого я там буду воювати? Чи не здається, що тут змішується поняття уряд, президент і поняття Україна, держава? Так, дивіться, так. Я трішки що ми у нас проводили такі паралельні, знаєте, як на аналогії можна пояснити будь-що в світі. Коли ми повертаємося до Першої світової війни і кажемо, що там вибухнуло соціальним колапсом, там були у нас монархи, там у нас ті, хто були при владі, вони абсолютно владнули, як зараз, наприклад, ну, умовна демократія в Росії, вони не робили висновки, вони не могли зробити. На щастя, у нас є демократія, на щастя, у нас є парламенти, у нас є депутати, у нас є ради. І вони достатньо, вони мають достатньо важів для того, щоб змінювати, для того, щоб, якщо не згодні з цими ситуаціями, які вони бачать, вони рядом живуть, вони ж нікуди не виїжджають, не з Майорки керують нашими радами, вони є з нашими співгромадянами, вони поруч з нами в тому ж транспорті їздять, вони живуть в тих же і платять ті ж самі тарифи. І саме завдяки цьому запобіжнику у нас є гарантія, що у нас не вийдуться цих ситуацій. Але багато хто каже, навіщо був цей Майдан, кому потрібна ця небесна сотня, коли сьогодні такий долар, коли сьогодні заробітна плата, не був на тому ось, Майдані, я думаю, тобто люди змішують поняття Україна і уряд, і правителі наші, які можуть змінюватись, а Україна, наша батьківщина, вона ж єдина, пане Олеже. Я не включаюсь в дискусію, трошки так тримаю свої емоції. Насправді, я так навіть збоку дивлюсь на те, як ви про війну обговорюєте. Я б годинами вам би всім би розповів, що і як, і що. Хоча кожен з нас багато надивився, але трішечки в мене під своїм поглядом дивлюся. Але от дуже важливі слова, які ви сказали, да, ви зараз про це говорите. А я про це говорив ще півтора року назад, коли ми пішли на війну. І я свою позицію озвучував, і точно так же я проводив таку роботу серед своїх побратимів, які, можливо, там десь отак теж казали, а за кого воювати. Так я вам скажу, що моя мотивація була, і, власне, більшості моїх побратимів, ми воювали не за шоколадного, як ви висловились, да, і не за, тобто не за державу, за великим рахунком, не за державу, не за президента, не за Верховну Раду з прем'єр-міністром, бо я от пана Романа П'ятигорця парируватиму трохи, їм не домовлятися треба, їх стріляти треба, я вибачаюся, але я надивився достатньо, щоб про це говорити. Їх треба розстріляти хоча б пару-тройку сотень, тоді може краще вже буде. Так люстрацію треба проводити. На сьогоднішній день, я ж кажу, і загалом, ми воювали не за державу, і я особисто йшов воювати, не за, а за країну. Держава – це є органи влади. Це машина. А країна – це є народ, це є наша земля. І от суверенітет нашого народу – це є найвища цінність. Народ сам потім згенерує і нову владу, і нову еліту, так, політичну, культурну, духовну, релігійну навіть. Він згенерує, бо народ, він в нас потужний, у нас дуже потужні гени, дух потужний, він створить нову. Але якщо ми втратимо суверенітет для свого народу, от тоді ми вже не матимемо можливості ще довгий час створювати, творити. От коли ми з вами зараз говорили, да, а що треба робити, що в мене абсолютно, щоб ви розуміли, немає довіри до державних інституцій. Особливо, я вам скажу таку ще річ, я навіть в Фейсбуці про це написав. Я йшов на війну захищати нашу землю, землю свого народу. І от коли, вибачте, зараз нещодавно пан прем'єр дозволив собі сказати про те, що треба продати там чи мільйон гектарів землі, чи скільки, так я ще колись там рік назад чи півтора року назад в Фейсбуці написав, що я воював і з зовнішнім ворогом за українську землю, і я
точно так же піду воювати із внутрішніми ворогами за цю землю. Не дай Бог, якась тварюка зазіхне на нашу українську землю. І от яка може бути довіра до державних інституцій після таких слів, після такої позиції? Тому, для того, щоб, коли ми кажемо, а що ж робити, куди йти і як нам зробити краще, короткий тезис, держава буде така, яку ми її збудуємо. Кожен з нас свідомий українець, от яку збудує, от така вона і буде. Ніякі прем'єри, ніякі президенти і депутати нам цьому не допоможуть. Лєна будує нашу українську державу. Я також трішечки долучився. Ну, тут про кожного можна говорити. Мене, кожен своє... Родичі загиблих, я відповідальний перед ними. Так. От кожен свідомий українець має будувати державу, не розраховуючи на органи влади. Я хочу, влади. Щоб зараз кожен висловився, бо дійсно так уторкнулися болючу тему. Ми, як волонтери, дуже часто сталкиваємося, коли нам ставлять впрек. А за кого? А за що? А що вона мені дала? Подождите, а що ти зробив для цієї країни? Ну, что ты? Ты поднял, извините, свою задницу, ты пошел, помогал, ты сплел сетку, ты сварил борща ребятам и принес ее в привал на первом заборе. Что ты сделал? А что я должен делать? Ну, извини, а какие ты хочешь изменения в стране, если ты не приложил никаких усилий для ее изменения? Ребята на передовой нам такие вопросы не задают. Когда где-то звучит подобный вопрос, ответ элементарный. Я не за, не за Верховную Раду тут стою. Он достает из кармана письмо ребенка Саши, Маши, Сережи, которое у него в кармане с рисунком, затертое до дыр, и говорит, вот за кого я здесь стою. Я стою ради своей мамы, чтобы она спала хорошо, ради своих детей, ради будущих внуков. Я стою ради того, чтобы садок вишневый коло хаты был. А не ради того, чтобы какого-то шоколадного зайца. Это говорят те люди, которые не сделали для страны ничего. Которые сидят возле телевизора, вкладывают с одного канала на другой. Дай бог, чтобы у них не было кабельного телевидения с Russia Today каким-нибудь. И все. И этим льют воду на мельницу как раз кремлевской своры. И создают вот эту видимость. И опять же, кто эти люди? Это те, которые голосуют за пачку еды. Все, вот это тот контингент. Да, их больше. Да, самое обидное, что среди них есть даже молодежь. Хотя в большей степени почему-то считают, что там старшее поколение. Но старшее поколение приходит и помогает нам. Старшее поколение бросает свою спокойную жизнь и уходит воевать. Потому что на передовой, поверьте, мы видим людей, которые, ну, в принципе, они не должны там находиться. Но они там. И когда говорю, так, ну, ты же вырос, грубо говоря, при коммунизме, ты в той власти. Он говорит, да, но я украинец души. Я читаю того же Шевченко, я ем эти вареники, и я родился на этой земле, и это моя земля. Поэтому такие вопросы там не задаются. Романа. Ну, опять же, по поводу там государственной машины, по поводу там, вот, если брать так в общем, да, за ту землю, ну, во-первых, у нас ее уже хорошо пошматовали и отобрали, да. У нас и Крым, у нас там и пол Донбасса сейчас оттяпано, и там сейчас находятся оккупационные войска. Все равно в государстве должна быть власть. И это однозначно. Жесткая рука и жесткая власть. Не та сейчас там какая-то вот полиция, которая там вот выстрелили в какого-то там мажора, все это обсуждают, в итоге полицейского посадили. У нас сейчас эти все переиллюстрированные, они вообще какие-то абстрагированные, перепуганные, думают, что завтра к ним опять какая-то иллюстрация придет. На фоне вот это вот, что нет сильной руки, на фоне безвластия у нас активно вылез криминал, который сейчас во все ниши интегрировался, и он сейчас управляет очень многими процессами. И это надо явно понимать. У нас сейчас почему пятая колонна там разыгрывает свои карты? Потому что нет жесткой отдачи. Да, раньше была такая же самая ситуация, но вспомните наших дедов, наших прадедов, когда вообще этот хлеб по карточкам и давали, но все зубы стиснули, потому что власть, информационная политика и так далее и тому подобное. Как отстраивалась Германия после Конрада Аденауэра? Как Япония, у которой там девиз у самураев, да, строить, как и воевать. Да их там осталась кучка на руинах. Они через 10 лет весь мир смеялись над всеми, потому что стали супердержавой и так далее и тому подобное. Ни в коем случае не надо унывать. Не слушать эту всю пропаганду. По поводу президента я скажу так. Без атамана войско гине. Какой-никакой, но на сегодняшний день самый высший рейтинг у Порошенко. Ни одного другого политика поставьте. Нет на фоне его. Вот возьмите по фамилии разбейте. Да, он сейчас ведет политику, да, у нас армия, сейчас рядовой получает 7 тысяч, офицер получает 17 и так далее и тому подобное, как-никак,
С другой стороны, а с чего нам это все лепить? Нам вообще десант сделать? Или давайте вообще вот имплементировать все такими кусками? Давайте всех милиционеров заберем из Грузии, давайте, там, я не знаю, всех министров заберем из Франции, а потом из Норвегии там, заберем там, ну, каких-то там, не знаю, промышленников. И что это получится? Нет, мы и так пытаются Запад нас вводить катализаторы, чтобы мы ускоряли этот процесс. Но так как мы три поколения жили под колючей проволокой, под дулом автомата, те, которые и пошли в первые дни, которые погибли в Дебальцево, под Иловайском, во всех этих котлах, да, это были патриоты, да, это был цвет нации. А сейчас действительно ситуация, но опять же, без политики государства. Государство должно иметь жесткую руку и булаву в руке, потому что ты сейчас приходишь в ночные клубы, вот такие бизоны стоят, охранники, в тренажерный зал не зайдешь. Все тренажерные залы, площадки забиты все, посмотрите, все там накачанные стоят. А тот, который за шоколадного зайца говорил, там он 1.20 м. У него так вот слюни текут, он стоит, аватара в селе поймали, его в армию туда вкинули. А вы спросили вообще, он хочет воевать или нет? А люди, которые действительно, вот, да, которые вот в первую волну пошли, практически все наши, Володя Москаленко, который зрение -3 диоптрии, -2 диоптрии, он там был, на фронте, на передке пошел. Майдан закончился, люди все, которые были на Майдане, те, часть пошла строить Украину, часть пошла на фронт. А те, которые псевдообщество стали говорить, там показывать там шрам от аппендицита, я на Майдане, на Грушевского районе. Вот они пошли в какие-то непонятные громадские рады, в какие-то вот эти все ниши, пошли кошмарить ментов, прокурорских, новую власть переполненную, которая села в кресло, не понимала, что делать. Они сели на потоки, и продолжилось мародерство. Вот это страшное, что само было. И на самом деле, вот когда идет война, власть, она должна быть максимальна. И ту же Америку, если взять, я просто посмотрел информационную кампанию, которую они вели во Вторую мировую войну. Ну, я не знаю, я пересматривал всех не ролики, всех не плакаты, но это просто супер. Нам бы сейчас вот эту идею забрать, к себе вернуть, там, где все общество консолидировано было полностью и максимально. И как раз вот и было то сближение, да, вот афроамериканцев с белыми там, да, и помогло Америке действительно переломать военную машину. И стать супердержавой. Да, и стать супердержавой. Я зараз хочу попросити режисера підготувати чудове відео, яке продемонструє, що навіть у хворому, зомбованому російському суспільстві є здорові паростки. Поки режисер готує цей матеріал, питання Людмилі Йосипівні. В свій час Ліна Костенко, наша сучасниця, геніальна письменниця і поетеса, сказала про те, що який би не прийшов прем'єр-міністр, який би дообіцяти підняти економіку, головне – це нам сформувати нашу гуманітарну ауру, яка допоможе нам презентувати себе світові і щоб нам не було соромно перед Європою. Ми сформували цю зрозуміла. Ви розумієте, на фоні оцих наших таких страшних проблем, можливо, воно трошки звучатиме, знаєте, як ніби не актуально, але це дуже важливо. Це баланс, це коли є духовне і матеріальне, це оця аура, яка повинна створюватися, це культура. Це мова, це всі ці речі, які це віра, розумієте? Це взагалі культура, як явище дуже широке. І от якраз Шевченко, ми бачимо, як працює на цю культуру. Він віддаляється від нас в часі, і в той же час він надзвичайно наближається до нас, розумієте, в духовному плані. От вам і є вже це. Надя Савченко, це наша духовна аура, розумієте? Тобто говоримо про моральний дух. Про те, що не дасть розвалитися нації. І наша Хортиця. Так, наша так. Хортиця легендарна. Це, те, що ми сьогодні так. плекаємо, зберігаємо. Це традиції, це все працює. І ця аура, я думаю, що є. Ну, школа працює. Діти ростуть гарні. Діти гарні. І... Ну, ваші вихованці – це так, дійсно так. Кожен індивідуальність, особистість. Але тепер уже стосовно цієї нашої предметної такої так. дискусії, тут уже більш конкретно, бо аура – дещо абстрактні речі, але ми розуміємо без цього ніяк. То я хотіла би, от що сказати, культура і культура політична повинна у Запоріжжі, розумієте, розвиватися, плекатися. Позаяк – це місто обивателів, це місто міщан. Тут домінує оцей обивательський підхід. От склопакети поставили на вікна, залізні двері на дачі. Вже все. Європа. Вже Європа, вже досяг, вже все. Європа. Він вже реалізувався. Але зараз ці міщани побачили, що сталося зі склопакетами ДНР, ЛНР. Що аеропорт перетворився. І люди, які мали, вже думали, що вони вже, розумієте, розбагатіли, все втратили. Це страшно. І я думаю, що нашим обивателям, нашому суспільству, цьому запорізькому, у нас дуже непросте місто. Треба все ж таки
допомагати, треба формувати, знову ж таки, розвивати цю ауру вже в самому місті. Про це, власне, і говорила Єлена, і Роман, і який практичний, і от у мене чисто така пропозиція, вибори. Створити якийсь комітет, де люди би могли, люстраційний, як завгодно назвати, де проти кожного кандидата простою, зрозумілою мовою, так як нам говорив наш шановний пан Роман, пояснити, щоб люди знали, хай беруть свою гречку, але голосують, то правильно, якщо вже вони так хочуть. Бо ситуація із гречкою теж проблемна, що людям зараз дуже тяжко жити, дуже тяжко. І ми можемо мати зовсім поганий результат. Розумієте? Два слова дозвольте. Так, будь ласка. Це насправді значно глобальніша тема, і, мабуть, про неї треба було б окремо говорити. Так, але ви так щойно сказали, що, можливо, не на часі, бо так складно, а я зараз говорю там про якісь там ідеалістичну сторону. Так. Я вам скажу дуже коротко. Доки в нас на Україні, в Україні, не буде національної ідеї, яку хтось нам саботує, доки ми будемо, як броунівський рух, бовтатися з кутка в куток. Національна ідея, вона мала бути створена, сформована ще в 91-му році, навіть раніше, в 90-му, коли вона вже визрівала. А нам, я так вважаю, якщо ми досі її не маємо, то значить хтось саботує цей процес. Тому це найперше, що має бути для держави. І на цьому будуватиметься все наше. Я хотів би сказати, що ідеї ідеями, все це добре, але ми маємо розуміти, що однією з найстрашніших проблем України, як раніше було, так і зараз, залишається те, що влада і реальна економіка зараз належать фактично там, 10-20 людям. Тобто у нас суспільство практично нічим не володіє. Володіє усім олігархи, починаючи від заводів-пароходів і завершуючи засоби масової інформації. Подивіться телеканали СІТВ, російські телесеріали з працівниками НКВС, і все це ідеї кожного дня ми спостерігаємо. Питання в тому, що держава має запобігти впливу олігархів, багатих людей на політику, на ідею. Зараз у нас, на жаль, олігархи, вони об'єднані, вони грабують суспільство, вони виплачують мінімальні гроші тим людям, які у них працюють, і при цьому пічкають їх далі оцією, вибачте, мильною можна сказати, навіть оперою, яка кожного дня можна дивитися по цим загальнонаціональним каналам. Я вибачаюсь, але ви кажете, держава має запобігти впливу олігархів. Ну про що ви кажете, якщо на сьогоднішній держава це і є олігархи, а олігархи це і є наша держава. Чекайте, до нашої дискусії. У нас складається, це, до речі, як історик політичних рухів, у нас складається ганебна тенденція. У нас чомусь держава ототожнюється виключно з виконавчою владою. Але така ж, як і виконавча, у нас і законодавча. Шановні депутати, ви є теж влада. І, власне кажучи, ви є влада, коли ви кажете, зараз що оця ось атаманщина, анархізм, гірший анархізм, анархосиндикалізм, що треба розстріляти, розігнати, і наш шановний оператор аплодує цьому. Нема питань. Давайте список, кого розстріляти, за що розстріляти. Але ж ви так само, як депутати, тому що ви знаєте, як це робити. Ви є влада, ви приймаєте рішення. І, власне кажучи, коли казати, що якось кудись от без влади не буде такого, не існує. А щодо олігархів, ну вибачте, у нас, на щастя, повторюсь, є демократія, є депутатський корпус, який має всеважелі обмежити цих олігархів. Безперечно. Ми знову впадаємо в якийсь оцей романтизм соціалістичної України, коли ми кажемо, що у нас олігархи зло, не захищаючи олігархів в той формі, але ж капіталізм передбачає багатих і бідних. Ну немає, коли ви кажете, вибачте, пане колега історик, коли ви кажете, що суспільство нічим не володіє. Так у нас же ж не УССР. Яке володіє суспільство? Де суспільство чимось володіє в той формі, яку ми вкладаємо? Тобто ми, напевно, і повертаючись до землі, погоджуюсь з вами, коли звучить фраза, що треба продати мільйон землі, незрозуміло, хто продає, на яких кому підставах продає і кому. Але у нас є інша проблема, більш глибока. У нас немає приватної власності на землю. Тобто ми граємося. От у нас є, шановний приклад, Німеччини, ГДР, там, де те ж саме проводили реформи. Проводили реформу аграрну, але там вони були чесні, принаймні, між собою. І Польща, там приватна власність на землю. Люди, які хотіли займатися, вони цю землю взяли. Ті, хто не хотіли займатися в колгоспах, від тих, хто взяли, отримали компенсацію вартості, реальної вартості землі. А у нас зараз двояка політика. Тобто для Верховної Ради велике поле діяльності. У нас не продається землю, а у нас є супераграрні компанії, які консолідують мільйон, півтора мільйонів газ землі. Тобто нам треба вирішити, ми де? Ми в соціалізмі мріємо, чи ми будуємо вже капіталізм? І зрозуміло, повертаючись знову таки, виконавча влада, коли окремо зло, коли окремо ахлократія, теж зло.
Тільки поєднавши все це, ось можемо розбудувати. А інакше, я пригадаю, як гарний, ви, як я думаю, що пам'ятаєте, був у нас такий гарний період в українській історії. У нас був гетьманат, українська держава, гетьмана Павла Скоропадського. Гетьман Павло Скоропадський в квітні 18-го року, прийшовши на, в результаті, ну, умовно скажемо, перевороту, прибравши соціалістичну центральну раду, почав будувати державу. Ті, хто були прибрані соціалісти, вони не погодилися, тому що це було якраз там відродження монархії, вважали. Вони підняли повстання проти гетьмана, але склалася така неприємність. Піднявши, підняли, але очолити, скерувати не змогли. В результаті потім в Німеччині там своя була революція, австрійські, німецькі війська відкотилися за кордон, гетьман був повалений, до влади прийшла на декілька місяців соціалістична директорія, яку потім знищили більшовики. От, власне кажучи, треба вчити, ну, принаймні, робити якісь висновки. Висновки, робити висновки. Я розумію, що історія вчить, що вона нічому не вчить, але у нас є приклад, ну, спробувати зробити висновки з цих проблем. Я обіцяла нашим глядачам, що сьогодні у нас не пересічні експерти, у кожного з них своя думка, своє бачення, і це зробило наш ефір надзвичайно цікавим і насиченим. Але все ж таки я хочу зараз заступитися за Російську Федерацію. Не все так погано в Російській Федерації, доки є такі люди, які сміливо називають речі своїми іменами. Я не любил советского народа. Дискуссии о жидах и колбасе. Я не любил любое время года. Ведь пили и болели тут во все. И это чувство, что порвали парус, а в скорости кирдыка кораблю. В те времена я был уверен, каюсь, что это никогда не полюблю. И я не любил кровавых 90-х. Странное распотрошенное нутро, братковский черный мрамор на погостах, бюджетников, торгующих в метро, войну в Чечне, поддельную свободу, в ларьке поддельный Кюрасао Блю, верховную крапленую колоду, и знал, что сроду их не полюблю. Я не люблю единую Россию и всех, кто дал себя употреблять, привычных и к насилию, и к бессилию, и к травле, и к затравленности. И выдачу бабла электоратам. И это их сатрапство в полруки с подмигиванием штатам и богатым медвежьему рычанью. Вопреки, я не люблю окурков и огарков, собой изображающих народ, и патриархов в роли олигархов. И, Господи, прости, наоборот, я не люблю тупого шоуменства, пролезшего на первые места. Я не люблю Максимова и Эрнста, и Белого, сыгравшего Христа. Я не люблю поэта с гражданином и их еженедельное кино. Они с подачи Путина даны нам, иначе их прикрыли бы давно. И всех иных, кто рожу скосоротит, в кармане фигу делает Кремлю. И всех, кто за, и всех, кто как бы против, и всех, кто воздержался. Не люблю весь край, где снег и пробки, вони, лужи, где если кто не сволочь, то дебил. Но главное – умение сделать хуже, чтобы я потом все это полюбил. Нацисты ждут, готовятся нацмены, на выборах бардак, кранты рублю. Но впереди такие перемены, что я, глядишь, и это полюблю. Пространство дури, бывшее единым, правление на потеху всей земли, а главное, поэта с гражданином, что скрашивали это, как могли. Які відчуття викликає нинішня ситуація в Україні, коли йде війна, коли низькі заробітні плати, коли безробіття, коли високі тарифи, розпач, чи страх, чи надія, чи тривога? Я хочу зараз подивитись підсумки інтерактиву, попросити наших експертів прокоментувати і сказати, за який би варіант проголосували вони. Буквально по 20-30 секунд кожному. Олеже.
Звичайно, я розумію людей, які от, ну, розділились, да, думки є, власне, і тривоги, і розчарування. І я думаю, що в суспільстві присутні всі ці, насправді, явища, про які ви написали. Він такий хитрий інтерактив, бо, ну, в розпачі, звісно, і тривога за те, як буде завтра. Але, ну, я вже казав сьогодні, моя позиція про те, що лише від кожного з нас залежить те, яку ми країну побудуємо. Тобто я не просто впевнений, я знаю, що... яку ми її побудуємо, така вона і буде. За який би варіант ви віддали свій голос? І от на цьому фоні не те, що надія, а в мене впевненість є, що, звісно, ми побудуємо, розбудуємо нашу державу, і в нас все вийде. 392. Тому надію, звичайно, я підтримую. От, але так. В мене далі не просто надія, я знаю, що так буде. 392 голоси у нас за перший варіант завдяки Олегу Коломойцю. Олена? Знаєте, я більше за тривогу, тому що, якщо тривога, це не безразличие. И если мы зацепили немного хотя бы людей вот в этой категории, значит, они будут что-то делать. Значит, они не будут так же сидеть у телевизора в диванной сотне. Они поднимутся и хотя бы в чем-то изменят свою жизнь. Разочарование. В какой-то момент мы все можем разочароваться. Но опять же, давайте смотреть не на то, кому лучше, а давайте смотреть, кому хуже, и помогать тем, кому мы можем помочь. Рома. Ну, опять же, я Вы закликали весь эфир до надії і оптимізму. Да, я чесно хочу сказати, я вот просто уважаю этот народ, я всегда ему кланяюсь, я всегда молюсь в церкви. Мы пережили купоны, мы пережили вот эти очереди за носками. Переживло там, російську да, за маслом. Агресію. Я помню, когда мне ребенка... Рома, эфиру немає. Да, в концлагере ставили номерки. Все пережили. И эту ситуацию мы переживем. Единственное, что только консолидироваться Рома. И идти вперед. Так, будь ласка, пане Владе. Нещодавно в Москві був там плакат, да, в Росії, помер тот, помер тет, тому це продовжуючи, що пережив. Надія, да. Насправді це нормально, головне, що не ступор. Головне, що є і надія, є розчарування, є тривога, є емоції, і вони, це є... Ну, розчарування змінюється тривога, а тривога змінюється надією. Ситуація у нас така, тому це... Ну, еволюція Я, звичайно, за надію, але я хочу до тих людей, які голосували розчарування, я хочу сказати, що все ця влада, ми її ненавидимо, вони страшні, вони відійдуть. Це все як піна, це зійде. А Україна залишиться. Ми повинні вистояти, і все буде нормально. Ну, вам крапку ставити, пане. Я відповів би словами одного з американських філософів. Я должен потерять себя в деятельности, иначе я и сохну от отчаяния. Саме дійте, працюйте, і ми будемо попереду. Ну що ж, ми сьогодні говорили про нашого славного Кобзаря. А не забувайте, що в нього є і такий заклик. Обнімімося, брати мої, прошу вас, благаю. І на закінчення нашої програми кліп, який говорить про те, що ми все зможемо, ми все подолаємо. Ми непереможні. Це була відкрита студія. Рівно за тиждень ми знову готові зустрічатись з вами, аби дискутувати, ділитися своїми міркуваннями і головне вірити. Вірити у те, що Україна непереможна. На українській землі в усі часи були богатирі. Сили нечуваної. Сміливості небаченої. І як лихо наступає на рідну землю, женуть його подалі. Та часом перешкоди здаються завеликими. Непереборними. Вище неба глибокого. Більше сонечка ясного. А спроби їх подолати марні. Та коли відчай приходить до найсильніших, і могутні руки опускаються, прислухайся.
всякі перешкоди поваляться. Коли з тобою любов, віра в себе і воля до перемоги. Перепони – лише привід стати сильнішим.